На Тернопільському ставі справжнє свято. Першість міста з лижних гонок. Позаду мене спортсмени, які дуже хвилюються, адже кожен із них очікує перемогти. Катаюся на лижах, навчився у тренера Михайла Тодозича в Острі. Ти сьогодні береш участь у змаганнях? Так. Як готувався до них, розкажи. Вчора приїхали, ми готувалися, їздили. Цікаво було, тяжка траса. Що? Мені подобається. Я не хочу бути спортсменом, щоб здоров'я було гарне і не хворіти. Це складно їздити на лижах? Ні. А твоя сім'я вся їздить на лижах? Тільки я один. Є 6 вікових груп, починаючи з самих менших, закінчуються ветеранами, які також вирішили, спробувати свої сили в перегонах. Переможці отримують медалі, грамоти, плюс цінні призи від федерації. А вболівали за учасників змагань, звичайно, їхні друзі, рідні і, безумовно, тренери. Є тут 8 чоловік моїх. Я тут чемпіон України серед юнаків. Як вдалося вам з ваших учнів виховати чемпіонів України? Ну, це така робота клопітка, така вона деколи буває, що я аж не знаю, але я кожен тренер ставить перед собою якусь ціль і сумлінно все виконує, що має бути. І ще й залежить від дітей. Серед тренерів, які провели на змагання своїх підопічних, сама Ірина Меркушина, яка прославила Україну. Талановита спортсменка поділилася своїм секретом успіху. Составляючи спорту, що це трудолюбие, це принцип постоянства, постійно ти виходиш на старт, на тренування, катаєшся, виходиш на старт, участвуєш у всіх соревнованиях. І я так думаю, що для любителів, як вони зараз, для здоров'я, це буде дуже здорово. Ну а успіхи в тренувальному процесі – це тяжкий труд. Свято зими тернополяни, як завжди, відгуляли на всі 100. Окрім змагань, було й чимало інших розваг. Екстремали літали на парапланах, а на замерзлому ставі люди каталися на конях та возах. Багато сьогодні ваш коник мав пасажирів? Так, то є, то немає. Як звати вашого красення і скільки йому років? Її звати, це вона, її звати Земфіра, їй 12 років. Можете її погладити, переконатися, що вона спокійна. Людей не боїться? Ні, у нас вже давно в таких заходах тримаємо. Сани з кіньми орієнтовно десь до 1,5 тонни. Ну, лід, якщо квадроцикли їздять, лід десь за офіційними даними десь 0,5 метра, ну 50 сантиметрів стоп, 100%. І діти по 2-3 рочки, і дорослі. Тобто, ну, вікова категорія, скажімо, від 2 років і вище. А ті тернополяни, які мають власні квадроцикли, виїжджали на своєму транспорті на лід та показували майстер-клас. Скажіть, що це у вас за машина така? Polaris Sportsman, американська техніка. Трошки вихожу кататися, просто так. Не боїтеся виїжджати в будь-яку частину нашого ставу? У нас тільки коли мороз нормальний. А яка товщина повинна бути льоду, щоб не було страшно їздити по ставу? Мінімум 15 сантиметрів, я думаю. Сьогодні яка товщина льоду? Десь біля 25. Також тернополяни вирізали із спеціально заготовленого снігу скульптури. Це були і птахи, величезна посудина, і сніговик. А найпопулярнішим було оце снігове крісло у вигляді серця, в яке напередодні Дня Святого Валентина бажав сісти чи не кожен, щоб у ньому зробити собі романтичний знімок. А справжній майстер, викладач художньої школи, вирізав обличчя усім відомого персонажа. Спочатку я думав воїна АТО робити, але в мене дуже обмежений, знаєте, був об'єм того квадрата, того залитого снігу. Ну і потім вийшло, діти підказали, о, Захар Беркут, я вже так, Захара Беркута. Чи якогось опришка, чи дехто каже взагалі, що це якийсь опришок з топірцем. Скільки часу треба, щоб зробити отаку скульптуру? А зараз вам скажу. Я працюю вже з години 2 десь. Про безпеку на кризі дбали тернопільські рятувальники. Катер на повітряній подушці Марс-700. Він призначений як по воді і так само по леді. Взагалі-то його призначили для того, щоб рятувати людей на воді і на якщо крихкий лід вже, рибаків і це. Так. Ну, сьогодні ви тут заради забезпечення безпеки, так. Як за швидко ваша машина може доїхати в іншу частину ставу? Ну, вона
як швидко їде? По зараз 120 по снігу, а по воді 80 км на годину. Ясно, важко керувати ним. Треміти просто. Ви спеціально десь навчалися? Так. Погода на свято зими наче на замовлення. Добрячий мороз – справжня українська зима. Крига на Тернопільському ставі товста і міцна, тож снігові скульптури танути навіть не думали. А ще у мороз добре розходилася гаряча їжа, якою безкоштовно пригощали тернополян. На 500 чоловік у нас тари заготовлені на їду, але скільки є, ну вже, певно, більше 200. А це ви самі готували суп? Самі. Свято тривало 2 дні, тож кожен сповна міг насолодитися усіма принадами зими та її веселищами.